Бродівський історико-краєзнавчий музей організував доволі цікаву виставку. Хто став її ініціатором? Дивіться далі. Розкажіть, будь ласка, про цю виставку, коли її організували і коли вона буде тривати, скільки часу? Так, виставка організована разом з педагогічним коледжем нашим Бродівським імені Маркіяна Шишкевича. Вона організована 28 січня і буде тривати до 28 лютого 2022 року. Тут представлені роботи школи різьбярства під коледжу. Це є вишивка, різьба по дереву та випалювання. Тут ви можете побачити роботи, як студенти бачать педколедж, історію його. Раді вас будемо вітати на даній виставці, але за одних умов, за дотримання умов карантину. Тобто має бути маска і можете до нас приходити. Що крім картин ще, то тільки виставка суто картин? Так, картини, педколедж сам. Це є видатні постаті, а також будівля педколеджу.